Черги на КПП «Тиса». Водії та пасажири близько 150 транспортних засобів чекають, аби перетнути кордон. Амбулаторне приміщення європейських стандартів незабаром у селі Великі Лази на Ужгородщині відкриють новий медзаклад. Дистанційна оплата та внесення показників онлайн – зручні додатки від «Закарпаттяобленерго». Вітаю в ефірі вечірній підсумковий випуск новин «Час пік» про найголовніші події станом на цю годину далі. Колишній заступник голови Іршавської РДА покінчив життя самогубством, про це заявляє низка місцевих ЗМІ. За їх інформацією, 16 вересня 60-річного Івана Мошколу знайшли родичі повішеним на території свого помешкання в Іршаві. На посаді заступника голови РДА Іван Мошкола працював у 2000-2005 роках, потім працював директором Іршавського заводу продтоварів, начальником управління агропромислового розвитку Іршавської РДА і заступником голови Іршавської райдержадміністрації. Два тижні тому екс-чиновник пішов на пенсію. Черги на КПП «Тиса» в ЧОПі. Водії та пасажири близько 150 транспортних засобів втомлено чекають на свою чергу, щоб перетнути кордон. Дехто з водіїв в очікуванні знаходиться вже 20 годин. На місці працювали і наші кореспонденти, тож більше інформації від них. Відсутність туалету та палаюче сонце – такі реалії спіткали водіїв, що намагаються перетнути українсько-угорський кордон. В ЧОПі на КПП «Тиса» утворилися черги із 150 транспортних засобів. Дехто з керманичів завис в очікуванні вже на понад 20 годин. Стоїмо з 3 години ночі. Я так думаю, що ще сутку ми будемо стояти, не менше, якщо ще не більше. Для людей дуже погано тут. Нема де туалет сходити. Тут умови погані. Нема де в туалет сходити. Закрито тут туалети, не пускають. Людям приходиться йти. Ну, де бачусь. Я скільки чекаю від 2 години ночі. Приїхали в 2 годині, в 4 годині, в 8 годині виїхали з Тернополя. Ну, його стоїмо, приїхали тільки 2 автобуси і все, більше ніхто. Вчорашнього дня так десь приблизно десь вже 12 часов, коли люди стоять 12, 13, 17, 20 часов. Вистроїлися у втомлену багаточасову чергу. Тут близько 120 легкових автомобілів та 30 автобусів. Люди втомлені, поза як умов перебувати на кордоні немає. Територія вкрита сміттям. До усього і спекотна погода додає дискомфорту. Таке скупчення пов'язують в першу чергу з більш детальним вивченням документів на право в'їзду на територію Угорщини угорською поліцією, а також, звісно, великою кількістю транспортних засобів, які прямують в Угорщину, оскільки на даний момент транзитом дозволяється в'їзд на Угорщину тільки через два пункти пропуску – це Тиса та Лужанка. Від серпня угорські прикордонники дуже ретельно та поглиблено перевіряють документи, які дають право на в'їзд в Угорщину, а також на транзитний проїзд у зв'язку з недопущенням поширення коронавірусної інфекції COVID-19. Частину автобусів вони повертають, ті ж люди, яких повернено, то отримують необхідні документи і їдуть знову, роблять ще одну спробу. Тобто вони повертаються на територію України, знову стоять у чергу і намагаються виїхати знову, що, звісно ж, збільшує кількість автобусів, які знаходяться перед пунктом пропуску. В Ужгороді потужна політична сила представила усіх своїх кандидатів, які боротимуться за перемогу в місцевих виборах 2020. Із дотриманням всіх норм виборчого законодавства партійці розглянули 85 питань, які стосувалися переважно затвердження списків кандидатів, які беруть участь у місцевих виборах 25 жовтня. Присутні висловили підтримку важливих ідеологічних моментів, з якими партія йде на місцеві вибори. Під час конференції затвердили і стратегію розвитку Закарпаття. Більше у сюжеті. В обласному центрі Закарпаття відбулась позачергова конференція Закарпатського осередку політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Політсила представила своїх кандидатів, які боротимуться за перемогу на місцевих виборах. Офіційно розпочав конференцію голова Закарпатської регіональної організації політсили Іван Чубирко. На переконання очільника обласного осередку, до влади повинні прийти цілеспрямовані, професійні і відповідальні громадяни, які покращуватимуть життя закарпатців і захищатимуть їхні інтереси.
За неповних 3 роки наша обласна організація «Опозиційна платформа за життя» підтвердила, що ми діємо і рухаємося завжди назустріч людям. Ми по можливості допомагали і допомагаємо не лише напередодні виборів, як це сьогодні робить решта політичних сил, аби про себе нагадати чи пропіарити, а тоді, коли закарпатці справді цього потребують. Наше головне завдання сьогодні – продовжувати працювати на розвиток Закарпаття, відстоювати і захищати інтереси краян і вирішувати їхні проблеми на місцях. Підтримав свого колегу і заступник голови Закарпатського осередку політсили Іван Дрогобецький. За його словами, команда «Опозиційної платформи за життя» – найпотужніша політична сила краю. Свідченням цього стала масштабна медична допомога від народного депутата України Віктора Медведчука та його дружини Оксани Марченко в період пандемії. Саме у той період важкий, коли була необхідна допомога, то тільки одна політична сила взяла в цьому активну участь без ніяких домовленостей, без ніяких зобов'язань, просто зробила свою справу для наших людей. Тому я саме і тут, у цій партії, тому що я бачу, що партія хоче конкретні справи робити, є натхнення, є бажання і є люди, щирі люди, які щиро хочуть змінити життя на краще не просто на словах, а на ділі. Під час конференції затвердили і стратегію розвитку Закарпаття. У ключових пунктах стратегії політичної сили – питання нацменшин, екології та, перш за все, питання відновлення спеціальної економічної зони області. В першу чергу ми звертаємо увагу на економічний блок питань в нашій програмі, а це відновлення закону про спеціальну економічну зону, яка була створена у 2001 році за ініціативи Віктора Володимировича Медведчука. І будемо звертатися до наших колег у парламенті, щоб вони зареєстрували закон про відновлення цієї спеціальної економічної зони. Але адже закон діє, він просто призупинений. Із дотриманням всіх норм виборчого законодавства партійці розглянули 85 питань, які стосувалися переважно затвердження списків кандидатів, які беруть участь у місцевих виборах 25 жовтня 2020 року. Присутні висловили підтримку важливих ідеологічних моментів, з якими партія йде на місцеві вибори. Ми впевнені в тому, що на Закарпатті нашу партію підтримує багато людей, і ми будемо достойними депутатами у різних радах області представляти їх інтереси і відстоювати їх інтереси. Якщо наша політична сила принесе в наш край хоча б частинку, а хотілося, щоб ця частинка була великою, то закарпатці заживуть гарно, заживуть заможньо і, саме головне, заживуть незалежно від того всього, що сьогодні турбує їх. В Закарпатті живуть дуже трудолюбиві люди, і вони відчувають, що потрібна зміна найкраща. Ми хочемо, щоб наші мешканці врешті-решт перестали шукати роботу, їздити по закордонах і фактично бути відсутніми в своїх родинах. Ми хочемо, щоб наші діти отримували освіту і були впевнені у майбутньому своєму. Тому ми йдемо вперед. Я впевнений, що ми переможемо, і наша перемога – це буде перемога Закарпаття. Мені приємно, що я буду займатися якраз виборчою роботою на Ужгородщині. На сьогоднішній день Україна вступила в фазу децентралізації, тому що науково-технічний прогрес сягнув того, що потрібно десь все-таки віддавати владу на місця. Мені надзвичайно приємно, що партія «За життя» єдина на сьогоднішній день в області, яка відкликнулася на те, щоб стати на захист підприємців. Сьогоднішня конференція дала старт нам, всій нашій команді, для того, щоб ми і в майбутньому долучилися до того, щоб на території нашої держави в цілому так малий бізнес не тільки процвітав, але й мав комфортні умови для праці. Усі присутні делегати конференції одноголосно підтримали кандидатів, які виборюватимуть перемогу опозиційної платформи «За життя» на місцевих виборах 2020. Крім того, затвердили програму партії, а нові члени команди отримали партійні квитки. Усі округи сформовані, кандидати до обласної, міських, сільських та селищних рад від опозиційної платформи «За життя» затверджені. Попереду плідна робота і виконання всіх поставлених завдань.
попався уже в четвертий. У Виноградові патрульні спіймали п'яного мотоцикліста-порушника. У Виноградові вночі патрульні зупинили незареєстрований мопед марки «Мустанг», яким кермував без захисного шолома та відповідних документів житель села Хижа. Цей чоловік уже в четверте попадається за цей рік п'яним за кермом. На нього склали черговий адмінпротокол за кермування в стані алкогольного сп'яніння та відсторонили від кермування. Незареєстрований транспортний засіб затримали на спецмайданчик поліції. На Закарпатті за добу виявлено 108 нових випадків інфікування коронавірусом. За добу, що минуло, померло двоє людей із встановленим діагнозом COVID-19. Отже, наразі в області за увесь час пандемії було зафіксовано 8931 випадок інфікування. Загалом по Україні за добу було встановлено 3584 нові випадки зараження, при цьому 60 раніше захворілих померли. За минулу добу найбільшу кількість підтверджених випадків коронавірусної хвороби COVID-19 зафіксовано в Харківській, Тернопільській областях, а також у Києві. 10 000 пачок цигарок в елітному авто. Угорці виявили контрабанду. Угорські митники зупинили для перевірки авто поблизу кордону із німецькими номерами. Загалом у пасажирському та багажному відділеннях авто виявили понад 10 000 коробок сигарет, ймовірно, завезені з України. Рада дозволила громадам фінансово не залежати від районів. Верховна Рада ухвалила у другому читанні та в цілому законопроект номер 3614, яким передбачається невтручання районів до бюджетів громад. За закон проголосували 287 нардепів. Згідно з документом, всі 1470 територіальних громад перейдуть на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом січня 2021 року. А це означає, що сільські, селищні, міські бюджети не будуть залежати від району, як це було раніше. До бюджетів громад надходитимуть податок на доходи фізичних осіб 60%, місцеві податки і збори, рентні платежі, акцизний податок, доходи від використання комунального майна, плата за надання адміністративних послуг тощо. А реформа децентралізації та передача фінансів і можливостей на місця зможуть повноцінно бути завершені. Амбулаторне приміщення європейських стандартів вже незабаром в селі Великі Лази на Ужгородщині. Місцеві матимуть змогу лікуватися у сучасному медзакладі. Ще кілька років тому в край занедбаному приміщенні хворим не було навіть де присісти. В амбулаторії повністю замінили систему водопостачання, каналізації, опалення, електромережі та встановили сучасну сантехніку. Більше про довгоочікуване перевтілення у наступному сюжеті. Ще донедавна жителів села Великі Лази приймали у вкрай занедбаному приміщенні амбулаторії. У стінах утворювали тріщини, а кабінети з'їдала пліснява через аварійний дах. У зв'язку з нагальною проблемою вже незабаром місцеві матимуть змогу лікуватися у сучасному медзакладі. Цей заклад один, він був у нас у дуже жахливому стані. Ми подали на реконструкцію, капітальний ремонт. Ну, подавши документи, довго була боротьба, довго йшли ми до цієї мети, але ми виграли, нам дозволили, включили нас і у перелік тих закладів, яким буде надано фінансування. Я думаю, що жителі наших Великих Лазів і інших, хто уклав договір, заслуговують обслуговуватися в достойних, гарних умовах. В амбулаторії повністю замінили дах, системи каналізації, водопостачання, опалення, електромережі та встановили сучасну сантехніку. Згодом в медзакладі замінять меблі та завезуть сучасне діагностичне обладнання. Одним словом, це приміщення повністю має набути нового такого сучасного стилю. Великолазівські люди, маю велику надію, вже будуть отримувати нові медичні сучасні послуги у сучасному вже відремонтованому приміщенні. Загальна вартість робіт становить понад 1 600 000 гривень. Фінансування на капітальний ремонт надано Міністерством регіонального розвитку спільно з Баранинською сільською радою. Роботи планують завершити за місяць, тож вже незабаром Баранинська ОТГ матиме ще одне амбулаторне приміщення європейських стандартів. Чоловіка, який пограбував ювелірну крамницю в Ужгороді, вдалося затримати. В квітні цього року в Ужгороді невідомий обікрав ювелірну майстерню. За висновками експерта, крадій виніс із сейфа
ювелірні вироби на суму понад 314 тисяч гривень. Слідчі кваліфікували даний злочин як крадіжку у великих розмірах. Вчора, 16 вересня, оперативники встановили місце, де переховувався злочинець, та затримали його. Наразі чоловіка поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі вже звернулися до суду з клопотанням про обрання щодо підозрюваного запобіжного заходу. Дистанційні способи передачі показників лічильника в нинішній час – ще одна можливість убезпечити себе від зараження в умовах поширення коронавірусу. За допомогою чат-бота у Viber, Telegram та Facebook Messenger будь-який користувач може передати не тільки свої показники, але, приміром, і літніх батьків, яким це зробити складно. Дистанційні способи передачі показників лічильника в нинішній час – ще одна можливість убезпечити себе від зараження в умовах поширення коронавірусу. Не треба контактувати з контролером, не обов'язково заходити до місцевої електропостачальної організації, надіслати інформацію та оплатити рахунки можна за допомогою сучасних сервісів у режимі онлайн. Закарпаття Обленерго діє близько 6 дистанційних способів передачі показів лічильника. Зокрема, можна передавати покази лічильника смс-інформування, можна телефонувати до нашого кол-центру, який працює цілодобово і без вихідних, і безкоштовно з будь-яких телефонних ліній. Ну і найсучасніший, звичайно, спосіб – це чат-боти. Ми їх запровадили, розробили і запровадили у різних месенджерах, зокрема у Facebook Messenger, Viber, Telegram. Тобто людина сама обирає, яким вона користується месенджером, приєднується до нього і достатньо раз у місяць передати, один раз зареєструватися, а потім один раз у місяць просто передавати покази лічильника по своєму приладу обліку. Дуже зручно, дуже швидко, займає буквально одну хвилину. Тетяна вже не перший місяць користується додатком у Viber з передачі показників електроенергії. Жінка запевняє, що користування цим сервісом товариства значно економить час та не потребує особливих зусиль. Крім того, чат-бот ввічливо нагадає про внесення показників. Десь 3 місяці я використовую додаток Viber, чат-бот. Дуже легко було зареєструватися в ньому. Потрібно для реєстрації було тільки, здається, особовий рахунок і номер лічильника. Щоб знайти цей Viber, чат-бот, просто у Viber, там, де повідомлення, набираєте пошук «Закарпаття Обленерго» або «Закарпат Енерджі», і вам висвічується цей чат-бот. А далі вже за підказками чат-боту нажимаєте кнопки, просто що він просить, те і заводите. За допомогою чат-бота у Viber, Telegram та Facebook Messenger будь-який користувач може передати не тільки свої показники, але й, приміром, літніх батьків, яким це зробити складно. Інша зручна послуга від «Закарпаттяобленерго» – VR-меню. Споживач за допомогою підказок інтерактивного голосового меню без очікування з'єднання з працівником кол-центру може надиктувати показники. Крім того, надіслати їх можна за допомогою СМС чи звернутися до кол-центру товариства. Усі ці сервіси в час пандемії коронавірусу стало особливо актуальними. З часу поширення пандемії ми намагаємося максимально дистанціювати всю нашу роботу, тобто зробити все можливе, щоб споживачі не наражалися на небезпеку зараження. Тому розробляємо постійно і запроваджуємо нові способи передачі показів лічильника, бо це для споживача наразі основне, адже завдяки цьому споживач може отримувати рахунки за ту електроенергію, яку він, власне, спожив, а не посередньо. Показнику. Передача показників лічильника для найбільш точних розрахунків має відбуватися у 2 останні календарні дні поточного або у 1-3 календарні дні наступного місяця. Енергетики краю закликають закарпатців користуватися сучасними зручними сервісами, не зволікати з передачею показників та оплатою рахунків. Ну і на сам кінець наша традиційна рубрика «Дайджест». Ураган Саллі вирує на південно-східному узбережжі США. У середу в день сила стихії ослабла, тому Саллі перетворилася на тропічний шторм. Ураган Саллі обрушився в середу вранці на південно-східне узбережжя США. У зоні урагану опинилися штати Флорида, Луїзіана, Міссісіпі і Алабама. Саллі, який в момент виходу на сушу був ураганом 2-ї категорії, приніс на узбережжя південних штатів вітер швидкістю 165 км за годину і сильні зливи. Стихія зривала дахи з будинків, обривала телефонні
лінії і затоплювала вулиці, повідомляє «Голос Америки». У день потужність Салі знизилася до категорії тропічного шторму, хоча катастрофічні повені все ще тривали в деяких районах Флориди і Південної Алабами, повідомили у Національному центрі з вивчення ураганів. До ранку четверга Салі переміститься у глиб континенту і послабиться до категорії тропічної депресії, додали синоптики. Небезпечний дим від пожеж у США досяг Північної Європи. На заході США досі вирують масштабні пожежі. Супутникові знімки показали, що дим від них вже досяг Європи. Про це повідомили експерти служби моніторингу атмосфери Копернікус. За їхніми даними, дим подолав більше 8 тисяч кілометрів і наблизився до Великої Британії та інших країн Північної Європи. Окрім того, до атмосфери потрапили 33,4 мільйони тонн вуглецю. Наслідок тривалих пожеж в Каліфорнії, Орегоні та Вашингтоні. Масштаби і сила цих пожеж набагато вищі, ніж будь-які інші за останні 18 років, повідомив науковий співробітник і експерт з лісових пожеж у службі моніторингу атмосфери Копернікус Марк Парингтон. За його словами, щільність диму у повітрі перевищила норму у 7 разів. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш заявив, що пандемія COVID-19 вийшла з-під контролю. Усі країни він знову закликав до глобального припинення вогню. Гутереш нагадав, що кількість жертв пандемії наближається до мільйона. Він закликав країни до глобального припинення вогню, підкресливши, що коронавірус є загрозою глобальної безпеки номер один у сучасному світі. Також генсек ООН наголосив, що вакцина не буде панацеєю від епідемії. Одна вакцина не може вирішити цю кризу і вже точно не в найближчому майбутньому. Він пропонував розглядати вакцину як глобальне суспільне благо, яке має бути доступне для всіх. Але для цього потрібен хороший стрибок у фінансуванні. Окрім того, Гутереш назвав тривожними повідомленнями те, що багато людей у різних країнах не хочуть у майбутньому приймати вакцину проти коронавірусу. Такими були головні події Закарпаття, України та світу. Більше на нашому сайті onetv.com.